В нашому Керхер-центрі Львів, який знаходиться на вулиці Науковій 2Ж, ви можете ознайомитись з найсучаснішими новинками техніки Керхер. Якщо у вас є будь-які невирішені задачі з прибирання, наша команда професіоналів допоможе вам знайти рішення. Якщо маєте бажання дізнатися, як отримати доступ до самих гарячих акцій та новинок, обов'язково додивіться це відео до кінця. У нас представлена техніка для дому, для прибирання навколо будинку, садова акумуляторна техніка та багато інших інноваційних продуктів. А ще ми можемо підібрати техніку для комерційного використання, наприклад, для клінінгу, для будівельних організацій, складських та офісних приміщень. Наша головна задача не просто продати продукт, а підібрати правильне рішення саме для вас. Щоб отримати доступ до найгарячіших акцій, які діють саме зараз, тисніть на кнопку під відео та обов'язково завітайте до нашого офіційного магазину Керхер, що знаходиться в місті Львів на вулиці Науковій 2Ж.